за підготовку 11 насосних станцій на 4 державних зрошувальних системах. Це Наградівський, Харківський, Масівський та Куйбишевський системи. У поточному році від користувачів у офіс надійшло 9 протоколів намірів на полив сільськогосподарських культур. 8 на Градівській системі і 1 на Харківській. Звернень про намір здійснювати поливну діяльність з використанням потужностей Масівської чи Куйбишевської систем не надходили. Згідно протоколів намірів, планова площа у 23-му році буде на 7% більше відповідно до показника 22-го року. Станом на 1 травня 23-го року працівниками регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області відповідно до плану підготовки виконано наступні роботи 100%. Це підготовлено міжгосподарські зрошувальні трубопроводи, проведено ремонт напірного регулюючої арматури, підготовлено насосні станції, проведено ремонт гідротехнічних споруд, підготовлено магістральні канали, проведено ремонт насосно-силових агрегатів.